Ми, коли почалася війна, всі ми повиїжджали з села зі сльозами і побросали все і поїхали. А коли вже стало тут тихіше, ми повернулися в грудні десь, будемо говорити так. І вирішили тако, ну чим допомогти тим дітям, які там воюють. Ми вирішили ліпити вареники. Дівчата приходять на 9 годин, робимо тісто, стараємося скоріше, щоб це зробити, щоб і вдома щось ще спіли зробити. Ну, так як погода зараз дозволяє, дощі йдуть, ми ліпимо їх і через день. Буває і кожен день. Кажеш так, що і на Бахмут, і на Херсон, і на Бахмут хлопцям передати. Начинки ми всі готуємо самі, так як ми господині. Дома ми всі готуємо начинки, тушимо капусту, варимо бараболю, творог ще ми робимо, і з вишнями робили, зажарочку робимо. Все як положено. Хочеться, щоб хлопцям було смачно, щоб вони згадали про домашню їду. А що ж ви ті вірші вбирали на ночі? Фонтанно, так ми не збиралися сьогодні. Да. А якщо що, сиру ще за нами беремо? З самого початку війни, коли у нас було дуже тяжко, нам привозили вареники. І привозили, і нам дуже це дуже допомагало, бо не було ні газу, ні, ми боялися навіть вийти. Такі були обстріли. І почали ліпити дівчатка всі. І дуже-дуже нам дякують. І на Херсон передаємо. І тут, дякувати Богу, нашим військовослужбовцям. І Одеса знає наші вареники. Волонтерами передаємо, передаємо, як попадає, попадає, передаємо і навіть військовим. Допомагаємо, кормимо теж. І газовики до нас приїздять, люди із різних областей. Бувало такі дні, що ми могли наліпити за день до 15-18 кілограм. Дякуючи волонтерам нашим, допомагали нам і картоплею, і олію, і цибулю давали, і все. Ну, дуже всі допомагали. Муку все привозили. І отак, заради наших дітей, щоб їм було хоч трошки тепла передати домашнього, щоб вони, наші діти, повернулися всі додому живими, здоровими. І вже вдома їли ці вареники і ті голубці, а не так десь в окопах.